Усім привіт! Запрошуємо вас до студії телеканалу «Експорт», глядачам порталу «Експорт.ua» також найщиріше вітання. Найближчі 40 хвилин у нас присвячені тим людям, які люблять екстрим, люблять біг, люблять навантаження і люблять дуже серйозні завдання, з якими дуже приємно завжди впоратись. У нас у гостях Юрій Підлєсний. Добрий день, Юрій. Вітаю. Наш добрий друг, добрий ваш знайомий, людина, яка вже не вперше до студії «Експорту» приходить, організатор Race Nation, гонка нації. Навіть вже не знаю, як правильно сказати, це змагання чи це спосіб гарно провести час. Самі як вважаєте? Я вважаю, що це все-таки хороший спосіб провести час, причому змагаючись. Зараз у нас літо, пора відпочинку, але у вас вже пора відпочинку закінчилася, мабуть, давно. Наближається нова гонка. Розказуйте, що змінилося, що сталося з часу останнього вашого візиту і як підготувалися до Одеси. Про Одесу сьогодні будемо багато говорити. Ви знаєте, ми вже не відпочиваємо 3 роки. У нас 3 роки сезон не закінчується. Раніше ми, коли планували дані змагання, то ми думали, що у нас буде якась сезонність. А на другий сезон ми одразу провели зимовий захід, так його і ввели в наш календар, і продовжуємо взимку проводити заходи, так що як таких канікул у нас немає. Про Одесу. Фактично вже все на стадії активної підготовки. На сьогоднішній момент, навіть в дані хвилини, вже активно йде монтаж перешкод, готується локація, чистяться маршрути. Як з власними силами, так і з допомогою активних сил власників як самої локації, які нас запросили. Перешкоди вже поїхали, медалі вже майже готові, також очікуємо. Футболки для фінішерів є. Погода обіцяє бути одеською, тобто буде дуже жарко. Ну, підготовка триває. Розкажіть про те, що вас вже запрошують, я так розумію, що не ви просто можливість провести змагання, а люди вже, познайомившись із цим видом спорту для загалу широкого, вже самі не проти, щоб у них проводили так, змагання. Цього разу, де це буде? Так? Цього разу це Одеса, Фонтанка, Південна дорога, так званий город у морі, Чорноморська рів'єра. Так сталося, що одні з керівників даної компанії приймали участь у наших заходах, наших гонках, і запросили нас спочатку на зустріч. Ми провели зустріч, поспілкувалися, оглянули локацію, провели певний етап переговорів і зрозуміли, що ми один одному підходимо. І мені завжди приємно, коли йде діалог, коли активно молоді керівники намагаються не тільки профільно розвивати свою локацію там, а й додатково залучати такі види розважальних заходів, як наші. Це надзвичайно приємно. Бо, звичайно, бувають локації, де в цьому плані надзвичайно складно вести якийсь переговорний процес. Тобі не то, щоб не йдуть на зустріч, а навіть просто з тобою навіть не розмовляють. В даному випадку у нас повноцінний діалог. Я надзвичайно радий, що ми співпрацюємо саме з Чорноморською рів'єрою. Ну і там, наскільки я розумію, море в безпосередній близькості знаходиться, і що будете з морем робити? Як завжди, ми не можемо проводити гонку в Одесі, не використовуючи пляж, не використовуючи море. Центральна локація розміщена безпосередньо на самому пляжі. Море буде використано максимально, декілька перешкод будуть безпосередньо у воді. Одразу повідомляю, тому що питань дуже багато з цього приводу. Плавати можна не вміти. Тобто, якщо ви не вмієте плавати, нічого страшного. Перешкоди будуть розміщені таким чином, що на мілководді. Тобто, фактично, в людський ріст буде максимальна глибина. Додатково ми все рівно будемо залучати рятувальників, які будуть окремо працювати на воді. Вони будуть постійно там знаходитися? Так. Під час проведення змагань. 4-5 числа. 4-5 серпня змагання відбуватимуться. І наскільки я так зрозумів з вашого офіційного сайту, вже і зареєструватися, по-моєму, і не можна, так? Чи ще є можливість? Ще можна, ще буквально там біля до 100 слотів, що залишилось. Скільки загалом очікуєте учасників? Чи будуть більше якісь тисячі, рекорди? Більше тисячі. Це рекорд? Чи... Не рекорд, це стабільна цифра, ми вже збираємо більше тисячі. Рекорд – це якщо у нас більше 1,5-2 тисяч, це рекорди. А тисяча – це стабільний наш такий кількісний рівень.
Як для Одеси, так і для Києва, це в середньому тисяча і більше. Прийом заявок обмежений, тобто ви маєте так, якусь стелю? Так, ми ставимо, там обмеження були у тисячі, але зараз ми відкрили декілька додаткових реєстрацій. Це стосується забігів стандарт на 5 кілометрів, вони користуються найбільшою популярністю, ми зробили декілька додаткових реєстрацій. Для тих, хто, можливо, вперше нас дивиться і дізнається про гонку націй, і, можливо, вже на наступну гонку захоче взяти участь, розкажіть про дисципліни, ну, які, мабуть, в Одесі будуть в першу чергу проводитися. В Одесі ми проведемо нічний забіг на 3 кілометри і на 10 і більше перешкод. Це буде 4 серпня. 5 серпня у нас буде дві дистанції. 10 кілометрів – це і 25 перешкод, і 5 кілометрів, і 20 перешкод. В цьому сезоні дистанція на 5 кілометрів, вона розроблена нами таким чином, що вона фактично може підкоритись майже будь-кому. Тобто вам, якщо у вас в запасі є, ви можете подолати 5 кілометрів і зробити при цьому тричі по 15 бурпі, то, в принципі, ви можете виходити на дистанцію. І ви пройдете її, пробіжите чи пройдете в задоволенні. Цього вам буде достатньо. Вже дистанція на 10 кілометрів, вона значно складніша. Там вже все-таки ми запрошуємо людей, які вже мають фізичний рівень підготовки такий, ну, як мінімум, середній. Нічний забіг. Що це буде? Тому що так звучить дуже заманливо. Це саме нічний забіг, це не вечірній забіг. Стартуємо ми о 10-й годині. Кожен учасник отримує налобного ліхтаря. Траса цього року буде промаркована окремими такими світловими маяками. Деякі перешкоди будуть підсвітлюватись. Це буде повноцінна ніч. Ми всього двічі проводили даний нічний забіг. Я думаю, що цього року він також буде проведений класно. І відмінність в цьому році – це те, що учасники забігу нічного отримують медалі. Раніше ми його позиціонували виключно як фановий, але цього року ми додатково зробили ще медалі для нічного забігу. Він якось користується окремою популярністю, чи все рівно? Як правило, ні. Він не користується такою надзвичайно великою популярністю, як решта стартів. Але всі, хто приїжджає заздалегідь, у них є можливість ознайомитись з трасою саме вночі. Mm-hmm. Мало хто вночі взагалі проводить будь-які спортивні заходи, а на березі Чорного моря і у нас є така можливість, ми обов'язково це використаємо. Про нові перешкоди, що буде оновлено, чи таке для тих, хто бували вже ж якісь сюрпризи? Буде багато нових перешкод. У нас є можливість, у нас з'явилося декілька партнерів нових, автомобільний бренд, напевно, можна казати. Не знаю. Заходьте на сайт, побачите. Завдяки їм ми зробимо нову перешкоду. Також буде декілька перешкод, які зроблені спеціально для підлокації Чорноморська рів'єра, також, яких ми раніше не робили. Буде нова гірка, саме з використанням місцевих можливостей і можливості не штучної водойми, як у нас є в Пирогово, а саме природньої великої. У нас була можливість побудувати велику гірку з надзвичайно довгим спуском і великою висотою, чого в нас, в принципі, немає можливості зробити в Києві, тому що це або дорого, або реально технічно неможливо. Там це можна реалізувати. Буде декілька фанових перешкод. Ну, однозначно буде цікаво. Я думаю, що всі, хто бігають у нас, ми вже зарекомендували себе з такої сторони, що ми не розчаровуємо учасників. Що стосується перешкод, це точно. А як приходять ідеї і хто займається взагалі от створенням нових перешкод? В цьому році ми створили цілий відділ, де у нас працюють люди з технічною освітою, з практикою. Звичайно, ми багато аналізуємо і сидимо на форумах організаторів європейських і загальносвітових, де системно з'являються нові перешкоди. І дивимося, що з'явилось нового у них, які є у нас можливості. І реалізовуємо. А чи є щось таке от чисто наше? Унікальне? Повірте, я часто, надзвичайно часто отримую це запитання. Якщо ми знайдемо в собі сили і реалізуємо хоча б половину того, що є зараз за кордоном, ми вже будемо унікальні. Вони на Заході настільки далеко пішли вже в цьому напрямку. В Еміратах в цьому році з'явилась гонка, її фінансує виключно одна фінансова група, величезна корпорація.
у них перешкоди сягають 5-поверхових будинків, вони штучно їх створюють, розумієте? І ми навряд чи тут зможемо зробити якийсь надзвичайно унікальний проєкт чи надзвичайно унікальні перешкоди, які зараз не реалізовані там. От дуже-дуже нам буде складно. По проєкту, так, да, ми в цьому році запустили реєстрацію на ультру, це 40 кілометрів, 40 перешкод. Свого роду унікальний такий старт, він не так багато в світі є країн, які, або операторів, які саме організовують старти на 40 кілометрів. Їх можна на пальцях однієї руки порахувати. Майже марафон, майже. Це буде більше, ніж марафон, тому що у нас дистанції, які ми заявляємо, вони завжди з плюсом. Угу. Так що там буде повноцінна ультра. Якщо ультра все, це все, що більше марафону, то повірте, у нас буде ультра. І туди тільки професіонали будуть потрапляти? Так, ми запрошуємо саме на цю дистанцію професіоналів, тому що ми обмежуємо кількість по часу. І там буде призовий фонд 40 тисяч гривень. Але тільки за перше місце. Друге, третє місце абсолютно ніяк не котирується. Виключно нагороджуємо перше місце абсолютного чемпіона. Незважаючи, чи це буде хлопець, чи це буде дівчина, перший прибіг, отримуєте 40 тисяч гривень. До речі, про призи в Одесі на найближчих змаганнях, що там? Призи від партнерів. Я знаю, що, знову ж таки, власники локації надають величезні знижки на придбання житла у них. Там більше тисячі доларів. Як для переможців, так і для учасників. Окремо у них є призи для глядачів. Від нас будуть призи не грошові, але якісь тематичні. Будуть призи від партнерів. До речі, про глядачів. Як взагалі от із цим дається якось збирати народ на трибуни там, чи просто подивитися, і взагалі, чи росте ось цей попит? Насправді це ж також така галузь, який, ну, так прямо скажемо, надалі можна буде щось заробляти, організовувати спеціально для них, да? Для цих людей. Глядачі є. Як правило, один учасник приводив від 2 до 4 глядачів з собою. В Києві це показник достатньо високий, тому що, ну, в Києві кількість учасників трошки вище. Цього року в Одесі ми очікуємо більше глядачів, тому що самі змагання будуть проходити майже в межах міста. І у глядачів буде можливість приїхати, тому що минулого року ми проводили, у нас старт був 45 кілометрів від Одеси. І достатньо важко було, ну, накладно було просто глядачам приїхати, хоча тоді в нас також було майже 3 тисячі глядачів. Так що, я думаю, цього разу у нас також буде як мінімум 3 тисячі глядачів. І це як мінімум. Чи що ми створюємо для них? Ну, звичайно, всі умови, які є на будь-яких спортивно-масових заходах, де буде фудкорт, всі перешкоди розміщені таким чином, що глядач має можливість практично візуально спостерігати за самими такими яскравими перешкодами, які будуть розміщені зовсім поряд від центральної локації. Давайте декілька питань зачитаємо від наших глядачів і читачів сайту. Як будуть справи, як будуть облаштовані пункти гідрації на 10 кілометрів, на 5 кілометрів? Чи будуть вони і скільки їх буде? На 10 кілометрах буде 2 пункти гідрації. Води цього разу буде достатньо. Я думаю, що все рівно її не буде в цій кількості, який би бажав учасник, тому що учасникам би хотілося, щоб вони стояли кожні 100 метрів. Угу. Воду ми будемо розміщувати таким чином. Зараз, коли ми розмістимо всю смугу, ми її протестимо. І після цього ми зрозуміємо, в яких саме місцях потрібно розмістити пункти гідрації. Але їх буде не менше 2. Ну, до речі, хто от якраз тестить і перешкоди взагалі? Частково це наші учасники самостійно, безпосередньо, тому що всі, хто працює в команді, вони всі бігали гонку. Mm. Чи як правило, всі вже пробігли в якості учасника окремо, а потім ми запросили їх до себе на роботу. І ми завжди залучаємо звичайних простих наших активних учасників для тестування траси і перешкод. Ну, буває таке, що там пробігли, кажуть, ні, тут так не треба переробити. Ми однозначно враховуємо зауваження. Це стосується, як правило, більше щодо безпеки. Там, де вони кажуть, що тут надзвичайно складно, це ми не враховуємо. От рівень безпеки нас турбує. А там, де складність, це не основне. Ну, тим більше на ультрі, де 40 тисяч за перше місце дають. Так. Там насправді буде складно, це однозначно. Ну і приз хороший. Далі давайте по питаннях. Мені 62, Михайло пише. Чи можу бути я учасник? Так, у нас був учасник в минулому році 64 роки.
Так що у нас обмежений по віку. Маршрут? Так, з посмішкою. 5 кілометрів? 5. Забіг сили. У нас обмеження по віку стосується тільки до 18 років, а граничної вікової межі в нас немає. А із довідкою від лікаря до вас потрібно приходити? Ні, ми не вимагаємо довідки від лікаря. Єдине, що на забіг ультра, так ми будемо вимагати довідку. Ми просимо, щоб учасник прибув з довідкою. А так, для інших учасників ми у нас немає обов'язкової умови, щоб була довідка. Таке нововведення на цьому старті, на Одесі, ми вперше спробуємо. Недавно я відвідав в Кишиніві декілька стартів і поспілкувався з нашими колегами за кордоном і зрозумів, що у них практика є. Вони не страхують учасника, вони страхують повністю захід. У нас є страховий партнер, з яким ми працюємо вже 3 роки. Я звернувся до них і запитав, чи можемо ми відмовитись від страхування окремого учасника, а страхувати повністю захід. І глядачів, які перебувають на локації, і учасники, які перебувають на локації. Тому що раніше у нас, якщо ви реєструвались в онлайні, то ви автоматично попадали в договір по страхуванню. Якщо ви приходили на місці, проходили реєстрацію, ви не були застраховані, тобто ви бігли. Але якщо зараз відбулося б якийсь нещасний випадок, то ми не змогли б вам нічого компенсувати. Вже на одеському старті ми повністю страхуємо весь захід. І незважаючи, ви пройшли реєстрацію чи онлайн, чи офлайн на місці, ви вже будете застраховані. А партнер знайшовся і відгукнувся, так? Це наш стабільний постійний партнер, і ми не міняємо його, нам все подобається в роботі. Всі страхові випадки, які були, вони всі без єдиного там додаткових вимог, всі були виплачені, так що ми в цьому плані не міняємо страхових партнерів. Дуже важливо, так? Іміджева складова. Надзвичайно важливо. Так, і ще питання. Хотів взяти участь у командному забізі, але нас 5 хлопців. Взагалі не можна так пробігти. Обов'язково потрібна дівчина. Не дружить з дівчатами, очевидно. Ще 5 хлопців. Так, в цьому сезоні у нас є така умова, що серед команд повинна бути обов'язково одна дівчина. Як мінімум одна дівчина, їх може бути більше, але повинна бути одна дівчина. Ви можете зареєструватися в 5, але якщо ви займете перше місце, ви будете дискваліфіковані. Тобто ви не можете попасти в призи, якщо ви не виконуєте основні умови регламенту. Тобто ви можете бігти. Отримати задоволення від перемоги, так, але так. дискваліфікація. Так. Про спеціальний одяг чи форму на гонку нації, в чому потрібно туди приходити? Якщо ми говоримо про Одесу, про будь-який захід, який ми організовуємо, однозначно зверніть увагу на прогнози погоди. Тому що по наших прогнозах буде 30-35 градусів. І, звичайно, бігти там в якихось тайсах чи повністю в закритому одязі не рекомендую. Облягаючі шорти, облягаючі футболки, бажано, щоб вони дійсно були саме облягаючі, це найкращий вид одягу, який можна використовувати. Що стосується взуття, однозначно трейлове взуття. Ніяке інше, тільки трейлове. Не звичайні бігові кросівки, яких ви тренуєтесь на стадіонах чи на асфальті. Старайтесь використовувати, мати в запасі хоча б 1-2 пари трейлового взуття. Рукавички можна використовувати, бандани можна взяти, тому що буде жарко. Ми зараз на одеський старт ми вимушені були відмовитись від чорних пов'язок, які ми раніше використовували, постійно ми їх використовуємо, тільки через те, що буде жарко. І ми зараз в терміновому порядку замовили номери, які ми використовували останній раз ще в 15-му році. І зараз на одеський старт, тільки через те, що буде жарко, а темні щоб пов'язки, щоб не було сонячних ударів, ми введемо повторно номери. А чи було таке щось в вашій практиці, щоб із взуттям хтось не вгадав і босим добігав? Було. Реально, ми по трасі часто знаходимо взуття. І як? Без травм? Травми бувають, але я не можу зараз чітко сказати, що саме ця людина отримала травму. Воно взуття гублять. І добігає до фінішу. Так. У нас часто буває болото, багато болота. І там можуть. Якщо ти неправильно зашнурував, то є велика вірогідність того, що ти кросівки залишиш в болоті. Так, народ, дивіться, обов'язково передивляйтесь запис нашого спілкування і обов'язково правильно вибирайте взуття, тому що щось дороге і коштовне залишити
Буде шкода там, так. Ну, або правильно шнуруйте. Із власного досвіду, от зовсім недавно я брав участь теж в забігах з перешкодами, не одягайте з ніяких ювелірних виробів на себе. І взагалі не беріть їх на гонки, тому що ви їх залишаєте в камерах схову, невідомо, що з ними може статися. Краще приходьте на спортивні змагання взагалі без ювелірних виробів. Без цепочок, без браслетів, без... Ну, без кілець, без... це все залишайте краще вдома. Не приноситься на спортивні заходи. Це дуже легко втратити або отримати травму, не дай Бог. Далі йдемо вашими запитаннями, друзі. Так, Ірина, Юрій, скажіть, де можна буде залишити машину, якщо ми не плануємо жити в кемпінгу? Цього разу можна буде залишити машину. У нас на сторінці заходу опублікована карта. Не гонки, а, верніше, не самого маршруту з перешкодами, а центральної локації. Машину можна буде залишити на парковці торгового центру Рів'єра і чуть менше кілометра спуститись пішки до центральної локації. Ну, знову ж таки, плюс, що в місті, так, безпосередньо, там, так, близькості. Так. А, скажіть, коли буде опублікований список перешкод? Ну, я так можу додати від себе, а чи є якась можливість тестового пробігу перед стартом, чи все новинку? В цьому сезоні ми вже не публікуємо перешкоди, ні карти маршруту, нічого, ні списку не публікуємо. Раніше ми йшли на зустріч учасникам, хоча ми заявляли раніше, що ми не будемо публікувати, але так як ми тільки, тільки прийшли в країну, тільки почали проводити старти, то ми публікували частину перешкод, а інколи навіть маршрути. То в цьому сезоні ми маршрути вже взагалі не публікуємо. Так що маршрути не будуть доступні для учасників взагалі, навіть в день гонки вони не будуть доступні. Це також така міжнародна практика? Так. А розкажіть про якраз оцей міжнародний рівень. Спілкувалися ми перед ефіром, розказували про свої поїздки. Як для вас це спосіб отримати новий досвід, знайти нових знайомих, чи можливо наш цей український бренд просунути далі за кордон? Все разом. Відвідуючи закордонні старти, безпосередньо, звичайно, я стараюсь і отримати щось нове, тому що індустрія не стоїть на місці. Кожного разу вони влаштовують щось нове, нові траси, нові перешкоди, нові нагороди. Це все стараємося брати на озброєння і реалізовувати в Україні. І, звичайно, кожного разу я займаюся популяризацією власного бренду, наших українських стартів. Як на мене, це непогано нам вдається. Вже цього разу от наша поїздка, моя поїздка в Кишинів, два тижні назад результат, більше 40 мешканців Республіки Молдова будуть у нас на старті. Що стосується ще по міжнародному? Ну, і самого приємного, то, що вчора відбулася прес-конференція, велика прес-конференція в Казахстані, і вже 27 серпня відбудеться перша гонка нації в Казахстані, в Алматы. Мені це надзвичайно приємно. Це ж ми організуємо українці, так? Це ми спільно організовуємо з нашими казахськими колегами. А щодо міжнародних змагань, чемпіонат світу якийсь? Є два чемпіонати Європи і є чемпіонат світу. Два чемпіонати Європи відбулися один в Німеччині, інший в Нідерландах на початку літа. Брали участь українці. На жаль, ніхто в призи не попав. Але були, приймали участь. І в жовтні, 14-15 жовтня, відбудеться чемпіонат світу в Канаді. Забіг з перешкодами. Я знаю точно, що як мінімум двоє від України їде. Їде мій друг з Дніпра. І ще кияни ще збираються. Це якась самостійна заявка, чи від виступів у ваших змаганнях залежить? Вони отримують кваліфікацію на наших стартах, але саму реєстрацію вже проходять самостійно. А як на загал, це все штучні перешкоди, чи використовуються, можливо, якісь територіальні географічні пагорби, звичайно, що для... Чи, можливо, це дві якісь різні дисципліни? При виборі локації, як ми, так і за кордоном, завжди стараються вибрати місце, яке має значний перепад по висоті. Якусь горбисту місцевість, природні водойоми, ліс, це все плюсує. Якщо ми беремо плюси-мінуси по локації, то це надзвичайний плюс. Чим більше насправді, чим ближче до місця, то тим одночасно і складніше, але зручніше для учасника, тому що зручніше добратися. Нам це, ну, і в організації, звичайно, це легко,
Але за кордоном вони навпаки стараються в'їхати якнайдалі від міста. У них не існує таких проблем, як добратись тут до локації. Як тобто них, все обладнання. Як це все провести? Тобто у них зовсім інший менталітет. У нас це потребує додаткових фінансових затрат. І складніше це все в організації. За кордоном навпаки стараються чим далі. По суті, глушина, чим більше, тим краще. Тим краще, да. Вони приїжджають сім'ями, будують величезні наметові містечка, і там старти можуть тривати тижнями. Ми поки що до такого ще не дійшли. Які точки, можливо, у вас, де ви ще не проводили в Україні, якщо пофотозувати на планеті Земля, приваблюють? В Україні однозначно є декілька точок, в яких однозначно дуже хочу провести старти. Це Олесківські піски, єдина пустеля в Європі. Це Вінниця, ставка Гітлера. Це Чорнобиль, Львів, високий замок. В Дніпрі є одна локація, яка мені також сподобалась. Це мінімум, який, я думаю, ми зможемо реалізувати вже в 2018 році, крім Чорнобиля. Чи по Чорнобилю поки що знак питання. А в 2018 році, я думаю, що те, що я озвучив, Вінниця, Олесківські піски і Львів, я думаю, що ми додамо на карту наших змагань. Тобто це вже, можна сказати, реальні якісь плани? Так. Давайте ще декілька запитань. Так, це ми залишимо на сам кінець, про те, що крім Одеси. Скільки коштує участь у гонці? І як боєць АТО, чи може я отримати скидку? І взагалі, як от із знижками, якісь преференції? Для учасників АТО у нас є або безкоштовна участь, або знижка 50%, або немає знижки взагалі, в залежності від етапу, в залежності від старту. Кожен старт ми розробляємо індивідуально. Він, бюджет формується під кожен старт окремо. І якщо ми бачимо, що у нас є можливості, ми, звичайно, даємо знижки, можливо, навіть до 100% для учасників АТО. Але ще не було жодного разу, щоб ми учаснику АТО відмовили в реєстрації, якщо він скаже, що в нього там немає можливості зареєструватися фінансових, то ще не було у нас такого, щоб він не зареєструвався, якщо він виявив бажання. Можливо, якісь інші категорії? Чи інші категорії. Частково ми йдемо на зустріч людям з інвалідністю, особливо з, з обмеженнями, правильно зараз сказати. Ми надаємо можливість зареєструватися зі знижкою. В кожному випадку це окрема ситуація. Він звертається, описує свою ситуацію, і ми визначаємо, який розмір знижки. Це вирішує навіть не я, а оргкомітет. І такі люди проходять прямо всю дистанцію? Чи? Так, так. У нас є декілька людей, які з обмеженням по зору, і вони майже кожного разу приймають участь. Ще питання у нас, декілька питань є. Так, які заходи безпеки? Декілька слів про це сказали, вже конкретніше. Медицина, страхування, ми про це відповіли. І взагалі, чи це небезпечно, питаю? Так, це небезпечно. Я не буду цього скривати. Це екстрим, це дійсно небезпечний захід. Ви там, то, що ви отримаєте декілька сенсів подряпанів, я вам це просто гарантую, це однозначно. Страховка розповіли, медики, ми завжди залучаємо карети швидкої допомоги від держави і власними силами залучаємо додатково рятувальників Мальтійської служби або Червоного Хреста. Цього разу ми веземо в Одесу 15 рятувальників з Мальтійської служби, з Києва ми веземо їх в Одесу, вони будуть нам допомагати, вони виставляємо їх по маршруту і у них буде можливість у разі необхідності надати медичну допомогу. Наскільки я розумію, що за час проведення якихось суперпроблем не було? Поки що не було, маю надію, що не буде. У нас фактично на кожній перешкоді є старший маршал, який має рацію. І у разі якоїсь нестандартної ситуації він повідомляє в штаб, і ми маємо можливість оперативно відреагувати на ту чи іншу ситуацію. Розробляючи маршрут, ми стараємося розмістити піші, як їх правильно назвати, навіть не наряди, патруль з Мальтійської служби в таких місцях, які, на нашу думку, найбільш небезпечні, найбільш вірогідні, де можна отримати травму. Також надскладні перешкоди ми однозначно розміщуємо в тих місцях, де є можливість під'їхати автотранспортом, щоб в випадку чого можна було зразу госпіталізувати учасника.
Так, і ми наголошуємо, друзі, що все ж таки це є екстрим, це є розвага із певною долею ризику, а в принципі і ризик, і та доля його, яка потрібна людям, вочевидь, багато з них через це і приходять. Через це і приходить, так. Розкажіть взагалі про тих, хто приходять. Багато тих, хто, ну так би мовити, абонементи вже замовляє на всі гонки? Ну, у нас сформувався вже такий певний костяк. Учасники, які не пропускають жодного, повторюєш, жодного, жодної гонки. В травні ми проводили, одразу у нас проходило три маршрути на 5 кілометрів, на 10 кілометрів і на 20 кілометрів. І у нас були декілька учасників, які пробігли одразу всі три дистанції. Це надзвичайно вражає, що є такі сильні люди, які мають силу саме пройти всі три дистанції. Запитують нас, таке завершальне підсумовуюче запитання від глядачів, до завершення року, сезону, які ще гонки, окрім Одеси, планують? Народ уже загорівся, буде реєструватися. 2 вересня – це Київ, мототрек Пирогово. Ми очікуємо знову ж таки на киян і гостей міста. Траса буде просто, ми в цьому році, от ми бачимо зараз якраз ролик іде з мототреку. Мені надзвичайно сподобався старт цього року. Я був надзвичайно задоволений новими перешкодами, величезною кількістю нових учасників. Зараз ми готуємо дуже багато сюрпризів саме на цю гонку, тому що по Одесі, я вважаю, що ми там дійсно оновили перешкоди майже на 50%. І тут також буде оновлення по перешкодах як мінімум на 50%. Тут буде трошки легше, тому що в травні було три дистанції – 5, 10 і 20. І нам було важко реалізувати саме все. Зараз там буде тільки 5 і 10 кілометрів. Відповідно, ми сконцентруємося і зробимо настільки насичені ці 5 і 10 кілометрів, що по складності вони будуть майже як 20. Буде дуже цікаво. І наступний старт – це 21 жовтня Буковель. Там у нас буде три дисципліни – 5 кілометрів, 10 кілометрів і 40 кілометрів. І це вже буде завершальне цього року, так? Я думаю, що це буде завершальне, тому що ми зараз хочемо за кінець осені, за листопад, за грудень і за січень більш якісно підготуватись до сезону 2018. У нас надзвичайно великі плани. І саме це дасть нам можливість у ці 3 місяці здійснити таку повноцінну підготовку до всіх стартів і ще більш якісно провести їх уже в 2018 році. Ну, а ми обіцяємо нашим глядачам надалі розповідати про унікальний проект «Гонка нації». Юрій уже цими днями буде вирушати до Одеси і контролювати завершальні етапи підготовки. Після Одеси перед Києвом ми знову зустрінемось, знову будемо говорити і розповідати вам усе те нове, що постійно з'являється, пов'язане із гонкою націй. Так що Юрію Подлісному, нашому гостю, ми кажемо дякуємо і говоримо до побачення. Друзі, 4-5 серпня, Одеса. Дуже цікава подія. Якщо не зареєструвалися, приходьте хоча б подивитися. Ну а далі у вас вже буде шанс самим взяти участь. Кажемо до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!